Вітаю! З новинами дня у студії Марія Котенко. Чоловік, якого травмував тепловоз біля Тернополя, зараз непритомний і знаходиться на апаратному диханні, повідомив лікар-анестезіолог Тернопільської університетської лікарні Василь Бойко. Хворий вкрай важкому стані, з нестабільною гемодинамікою, непритомний, з ознаками черепно-мозкової травми, фактично в церебральній комі доставлений. Відповідно, вияснити, що сталося, не було змоги. Після короткого дообстеження відразу був піднятий в операційну для проведення ургентного операційного втручання на головному мозку, тому що виявлені були масивні гематоми, які несли пряму загрозу його життю. Був прооперований благополучно, і після операційного періоду стан залишається важкий, але стабільний. Тобто є позитивна динаміка, хворий реагує на больові подразники, але ще є непритомний, знаходиться на апаратному диханні і на пресорній підтримці, тому що не утримує сам тиски. Учора йому зробили операцію в обласній університетській лікарні. Зараз він знаходиться в реанімації. У чоловіка відкрита черепно-мозкова травма, повідомив головний лікар цієї лікарні Василь Бліхар. Аварія трапилась поблизу Березовиці. На відео ви бачите це місце. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, тепловоз рухався з Березовиці до станції Тернопіль з 11 ваговими із майже 1000 тоннами зерна. Машиніст помітив, що біля колії лежить людина, але зупинитися не встиг. Як розповів Сергій Крета, травмований чоловік 1994 року народження. Він спав біля колії, був у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські проводять розслідування за статтею 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил експлуатації залізничного транспорту», повідомив Сергій Крета. 20 осіб у Тернополі змінили місце голосування на час позачергових виборів народних депутатів України. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Подати заяву про зміну місця голосування можна до 15 липня. Для цього треба звернутися в міську раду з паспортом і написати заяву. Причину ви пишете зараз в заяві, ніяких підтверджуючих документів, які були необхідні на попередні вибори президента, не потрібно. Постановою в травні місяці ці документи скасовані, тому необхідно мати з собою оригінал паспорта і написати заяву. Тобто процедуру спростили і підстав багато різних, які ви прописуєте в заяві. Навчання, проживання, робота, відпочинок. На цих виборах, якщо міняється тимчасова зміна голосування, то можна проголосувати тільки за партії. За депутата-мажоритарника можна проголосувати тільки по тому округу, де ви є зареєстровані. У Тернопільській області заяви на тимчасову зміну голосування з 24 травня, відколи це можна було зробити, подали 95 осіб. Цю цифру сьогодні оприлюднили на офіційному сайті Державного реєстру виборців. Позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. Указ про розпуск Верховної Ради України президент Володимир Зеленський підписав 21 травня. 2615 абітурієнтів на Тернопільщині у ці хвилини складають ЗНО з географії. В області працюють 11 пунктів тестування в 3 округах – це Тернопіль, Чортків і Кременець. Усі розпочали роботу вчасно, порушень немає в обласному центрі. Іспити проходять у школах номер 9, 13, 16, 24, 27, 28, 29, розповів відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. У 24-й школі на тестування прийшли 239 із 255 зареєстрованих учасників, розповіла відповідальна за пункт тестування Галина Євроська. 10-та година перед входом до 24-ї школи – учасники тестування. Це одна із них – Марта Бельзецька з Микулинців. До географії не готувалася, вона в мене йде третім предметом. І не переживаю, бо географія – це такий предмет з загальними поняттями, який можна написати. Маю сертифікат, запрошення, паспорт і от. З води треба етикетку зняти. 10:15 учасники зовнішнього незалежного оцінювання заходять до пункту тестування.
Помічник відповідального за пункт тестування перевіряє, чи є в учасників ЗНО документи, необхідні для складання тесту. Зараз висять списки учнів, хто в якій аудиторії. Я себе знайшла в списку. Ось я в третій аудиторії. Зі своїми однокласниками не попалася, але нічого, думаю, все буде добре. Біля входу в аудиторію номер 3 учасників ЗНО зустрічає інструктор пункту тестування Олена Желізняк. Для того, щоб потрапити в аудиторію, потрібен сертифікат і ID-карточка. І все. І ми перевіряємо по списку і кажемо, який номер парти, за який номер парти дитина сідає. Іспит проходить у 17 аудиторіях. У кожній є місце, де учасники ЗНО можуть залишити свої речі. Взяв дві ручки чорних, що якщо в нас закінчиться, то другу взяти. Взяв воду собі, бо дуже жарко попити. Та я не хвилююсь, бо в мене це четвертий предмет, він мені не йде як основний, тому мені нормально. 10:30 відповідальна за пункт тестування Галина Яворська видає 17 старшим інструкторам пакети із документами для тестування. У них зошити і бланки для відповідей. Старші інструктори несуть документи в аудиторії. Контейнер до нас приходить з Івано-Франківська. Це український центр оцінювання якості освіти, надсилає ці контейнери. Контейнер запакований, нічого не порушено, все витримано. 17 інструкторів були присутні при тому, як ми відкривали цей контейнер. Тестування розпочалося об 11 годині, триває воно 150 хвилин. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Вже відбулося зовнішнє незалежне оцінювання з математики, української мови та літератури, з іноземних мов, фізики, історії України і біології. Цього тижня, 14 червня, оприлюднять результати ЗНО з математики, фізики, української мови та літератури, повідомив Юрій Шейнюк. Відсьогодні в області на водоймах загального користування можна ловити рибу. За добу одному рибалці можна виловити не більше 3 кілограмів. Про це розповів заступник начальника управління Державного агентства рибного господарства Тернопільської області Андрій Заєць. За його словами, можна полювати під водою гарпунними рушницями без застосування аквалангів. У такому разі рибалка повинен мати посвідчення підводного мисливця. Дітям до 16 років самостійний вилов риби дозволяється тільки з берега. Повідомив Андрій Заєць. 11 червня припиняє дію наказ Державного агентства рибного господарства щодо встановлення обмеження в нерестовий період. Відповідно, любителі повинні дотримуватися загальних правил любительського і спортивного рибальства. Також знімаються обмеження щодо використання човнів, але наголошуємо, що всі рибалки, які використовують двигуни, повинні бути зареєстровані згідно чинного законодавства. Існує заборона на миття плавзасобів, на миття транспортних засобів в водоймах, а також на засмічення берегової лінії. Також передбачена відповідальність за використання заборонених снарядь лову. І особливо велику відповідальність несуть порушники за вилов червонокнижної риби або нанесення великих збитків рибному господарству України. Тому просимо неухильно дотримуватися правил рибальства, а також всіх небайдужих громадян повідомляти на нашу гарячу лінію за фактами таких порушень. Штрафи передбачені за дрібні правопорушення до 170 гривень, за грубі правопорушення до 680 гривень, за торгівлю водними ресурсами без дозвільних документів від 510 гривень. Не можна було ловити рибу з 1 квітня до сьогодні, оскільки тривала заборона через нерест, розповів Андрій Заєць. Це всі новини випуску. Більше дивіться уже о 17 годині та на нашій сторінці у Facebook та UA Тернопіль. На все добре!